Ми часто навіть не помічаємо, що говоримо. Фрази вилітають автоматично як дихання. На питання «як справи» ми відповідаємо «все добре, нормально, як завжди». І здається, що це просто ввічливість. Але слова – це не звуки, це команди. А кожна фраза – це маленька програма, яку мозок запускає без нашої участі. І саме вона формує наш внутрішній стан, поведінку та реальність. Це той самий непомітний механізм, через який людина може роками страждати, навіть не розуміючи, що сама тримає двері свого життя зачиненими. Я живу в США і бачу світ одночасно з різних боків. Із середини і ззовні. Бачу хаос, політичні ігри, кризи. І при цьому бачу одну важливу відмінність. В Америці викривати корупцію – це нормально. Це не трагедія і не атака на державність. Це очищення. Тому, коли стався скандал із Міндічем, я зраділа. Бо 10 років тому такого б просто не допустили. Демократія була слабкою, майже декоративною. А зараз вона починає працювати. Повільно, зі спротивом, але працює. І коли я бачу, як Порошенко, людина, яка грабувала країну системно і методично, досі ходить по раді, як павич, та знову рветься до влади, я бачу в цьому корінь хвороби. Ми досі не вміємо розрізняти правду від красивої упаковки. Тому нас водять за ніс ті, хто вміє маніпулювати. І поки українці не навчаться бачити глибше, демократія буде на волосинці. Але є одна річ, яка дозволяє зняти з очей туман. Одна проста практика, яку я хочу дати тобі сьогодні – це духовно-психологічний інструмент, який я перевірила на собі ще 15 років тому. Коли мій мозок буквально кипів від токсичних стосунків із колишнім чоловіком-аб'юзером. Я зробила її один раз. І вона перезаписала мою свідомість так глибоко, що працює досі, як вбудований антивірус. Почнімо з першого запитання собі. Чому мені важливо знати правду? Запиши відповідь. Пиши коротко. Чим більше пунктів, тим краще. 3 або 4. Чи більше. І друге питання задай собі. Чи готовий я бути чесним із собою, зі світом і з Богом? Якщо всередині ти не злякався і не відступив, значить ти готовий до трансформації. Бо ясність – це дорога сильних. Тепер практика. Візьми декілька аркушів А4. Порозрізуй кожен на 4 маленьких клаптики. На кожному напиши одну фразу «Я в усьому бачу лише позитив». Зімни їх. Має вийти десь 20 листочків. Порозкладай їх всюди – у сумку, в кишені, біля комп'ютера, у холодильнику, на поличці в туалеті. Розкажи друзям і близьким, що ти працюєш над собою. У цей момент ти отримаєш 2 подарунки. Перший – групу підтримки. І другий – список тих, хто тихо ненавидів тебе всі ці роки. Тих, кого твоя свобода лякає. Це теж правда і вона необхідна. Йдемо далі. Визначся з датою для початку твоєї трансформації. Розраховуй 30 днів виконувати її кожен день. В чому суть практики? Кожного разу, коли дістаєш ключі із кишені, коли заходиш в гості до холодильника, не діставай ключі чи ковбаску, а спершу візьми і прочитай той папірець, який там лежить. А вже потім те, за чим ти пішов у кишеню чи холодильник. Зрозуміло, так? Коли заходиш у ванну чи сідаєш у туалеті на трон, то замість того, щоб тицяти пальцем по екрану телефона, візьми папірець, розгорни його і прочитай. Я думаю про себе, людей і події тільки позитивно. Зімни його і поклади назад. І поки сидиш у позі мудреця, подумай про те, що відбувається в житті. І знайди позитив. Тільки не солодку брехню, а сутність. Наприклад, який позитив у скандалі із корупцією? Ми очищуємося, бо 10 років тому цього не було. Неможливо було схопити за дупу чиновників такого рангу. Позитив.
ми рвемо останні корупційні нитки з Кремлем. А який позитив, якщо чоловік-аб'юзер завів коханку? Дуже просто. Позитив, що ти припиниш бути жертвою. І нарешті станеш собою. Це шанс вирватися з клітки і зустріти людину, для якої ти не декорація, а світло. Головний фокус. Перед кожною дією зупинись. Прочитай папірець. І тільки потім роби те, що тобі потрібно було. А тепер я відкрию тобі найбільший секрет. Спеціально для тебе на вушко скажу. Там, де є позитив, саме там і є істина. Позитив – це не наївність. Це відсутність страху. А де немає страху? Там немає маніпуляції. Людина, яка мислить позитивно, мислить об'єктивно. Вона бачить поле ширше, глибше і точніше. Така людина вільна. Це і є справжнє духовне пробудження. Практикувати потрібно 21 день. Це для того, щоб завантажити новий алгоритм. І ще 7 днів, щоб закріпити в підсвідомості назавжди. Разом 30 днів, і ти маєш вбудований інструмент, який налаштовує твій вектор уваги на пошук істини в усьому. Хіба це не чудово? А щоб підтримувати мотивацію і не злетіти знову в стан маріонетки чужими маніпуляціями, то зроби ще одне. Запиши питання, що буде по-іншому, коли я навчуся розпізнавати істину в усьому. Заплющ очі. Уяви твій ідеальний день, коли ти вмієш розпізнавати істину в усьому. Запам'ятай цей стан спокійної присутності. Це найцінніше. Це голос твоєї душі. Вона хоче ясності, глибини та живого контакту з тобою. І ще лайфхак. Скористайся цією практикою на всі 100. Веди не 1, а 5 нових корисних формул, якими будеш замінювати старі автоматизми. Наприклад, я говорю про себе і людей з повагою. Я помічаю можливості. Я бачу глибше з кожним днем. Я завжди говорю правду. Бо коли ти змінюєш мову, то ти змінюєш траєкторію життя. І тоді жоден маніпулятор, жоден політик, жоден аб'юзер не зможе завести тебе в туман. Бо ти творець, а творці не губляться. Вони ведуть.